Вітаю! Мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, адже маю змогу розповідати вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Обговоримо сьогодні антропічний вплив на ґрунти, основні джерела антропогенного забруднення та його наслідки. Тож почнімо: пригадаємо, що ґрунт це поверхневий шар літосфери твердої оболонки Землі. Він характеризується родючістю і завдяки цьому є неймовірно важливим для життя та розвитку організмів на суходолі. Також ґрунт належить до біокосної речовини біосфери, тобто він утворюється у результаті дії живих організмів на неорганічну складову літосферу. І хоча протяжність ґрунту не перевищує кількох метрів, він є неймовірно важливим для нашого існування. Адже їжа рослинного походження залежить безпосередньо від якості і стану ґрунту, на якому вона зростає. А у подальших трофічних ланцюгах від стану рослин продуцентів залежить і стан подальших ланок, рослиноїдних тварин, хижих тварин, і, зокрема, людини. Ґрунт є важливим не лише для задоволення потреб харчової промисловості і сільськогосподарської діяльності, а й для стану і функціонування біосфери в цілому. До глобальних екологічних функцій ґрунтів належить перш за все те, що вони є середовищем існування для багатьох живих організмів. Так, наприклад, в одному грамі ґрунту можна нарахувати 1 мільярд бактеріальних клітин, до мільйона особин амеб, до однієї тисячі інфузорій. У верхньому шарі родючого ґрунту біомаса бактерій може становити 405 тисяч кілограмів на гектар. Також ґрунти забезпечують регуляцію хімічного складу атмосфери і гідросфери. Вони постійно обмінюються газами з приземним шаром тропосфери, поглинають кисень і віддають вуглекислий та інші гази. Ґрунтове дихання разом із фотосинтезом і диханням живих організмів підтримують постійний склад атмосфери. У ґрунті акумулюються різні біогенні і хімічні елементи. Він їх накопичує і перешкоджає швидкому виносу в гідросферу. Ґрунт є фактором формування сольового складу світового океану. Хімічний склад ґрунтів визначає ступінь біопродуктивності наземних екосистем. Дуже сухий або дуже вологий, кислий або лужний, бідний елементами живлення або родючі ґрунти, взаємодіючи з кліматом, регулюють розселення різних видів популяцій їхнього гстоту. На біопродуктивність наземних екосистем впливає ще те, що однією зі складових частин ґрунту є гумус. Гумус це органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладу рослинних і тваринних решток, продуктів життєдіяльності організмів, гуміфікації. Склад і кількість гумусу є важливим критерієм для оцінки родючості ґрунту. Родючість ґрунту якісна властивість, яка відрізняє ґрунт від гірської породи і робить його основним засобом сільськогосподарського виробництва. Родючість — це здатність ґрунту, задовольняти потреби рослин в елементах живлення, волозі, повітрі, а також забезпечувати умови їхньої нормальної життєдіяльності для створення ними відповідної біомаси. Вражає але рівень родючості ґрунту в одних і тих самих умовах буде неоднаковим для різних як природних, так і культурних рослин. Родючість ґрунту явище відносне воно залежить не тільки від властивостей ґрунту, а й від рослин, які культивуються на ньому. Поняття родючість ґрунту не ідентичне продуктивності, і його слід застосовувати тільки в агрономічному значенні. Проблема забруднення ґрунтів полягає не лише у зміні хімічних чи фізичних параметрів ґрунтів, а й у впливі на його родючість, яка тісно пов'язана з біопродуктивністю і біорізноманітністю наземних екосистем. Забруднення ґрунтів стало значною проблемою для багатьох регіонів планети. У ґрунти потрапляють усі види забруднень фізичні, хімічні і біологічні. Хімічні є найпоширенішими і найнебезпечнішими полютантами, забруднювачами ґрунтів. Вони можуть бути неорганічними або органічними сполуками. Основні речовини, які потрапляють у ґрунти як забруднювачі: пестициди, отрутохімікати для боротьби з бур'янами, гербіциди, комахами, інсектициди, кліщами, акарациди, грибами, фунгіциди. Нафта і продукти нафтопереробки бензин, барвники, мастила, калійні, нітратні, фосфатні, мінеральні добрива, які впливають на природні біогеохімічні цикли цих хімічних елементів, сполуки важких металів переважно плюмбум, кадмій, стронцій і ртуть, компоненти газодимових викидів радіонукліди. Зокрема, сільське господарство значно впливає на якісний склад ґрунтів, широким використанням пестицидів і добрив. Значний вміст важких металів накопичується в ґрунтах поблизу заводів кольорової та чорної металургії. Радіоактивні елементи можуть потрапляти в ґрунт внаслідок викидів промислових підприємств, діяльності чи аварій на атомно-електростанціях. Також нині усе гостріше постає проблема складання та зберігання радіоактивних відходів. Поширеним видом забруднення ґрунтів є біологічне забруднення. Воно пов'язано із накопиченням, масовим розмноженням і розвитком біологічних об'єктів, використанням бактеріальних добрив розмноженням у ґрунті хвороботворних бактерій, грибів, комах шкідників і гальмінтів. Але люди впливають на ґрунти не лише через забруднювачі. Великою проблемою стала деградація ґрунтів. Термін деградація ґрунтів означає поступове погіршення їхніх корисних функцій та родючості у зв'язку зі зменшенням вмісту гумусу. Основними антропогенними причинами деградації ґрунтів є такі: сільськогосподарська діяльність із використанням застарілих агротехнологій, знищення лісів, видобуток корисних копалин, випасання домашньої худоби, забруднення твердими побудовими відходами. Проблема деградації ґрунтів є настільки вагомою, що за останні роки близько 33% ґрунтів втратили свою родючість, а в Україні кількість забруднених і малопродуктивних земель сягає 15 мільйонів гектарів. При цьому склад гумусу в чорноземах за 130 років зменшився на 30%. Власне, деградація ґрунтів є одним з найбільш відчутних наслідків антропогенного впливу. Але ця проблема об'єднує у собі наслідки всіх інших проблем забруднення ґрунтів. До них належить, наприклад, ерозія ґрунтів, процес руйнування найродючішого шару ґрунту гумусу. Ерозія ґрунтів це природне явище, але під впливом людської діяльності вона посилюється за рахунок зрошення ґрунтів, виписання худоби та вирубки дерев. Наступною проблемою, що впливає на деградацію ґрунтів, є їхнє засолення. Засолення ґрунту процес накопичення у ґрунті або в його поверхневому шарі легкорозчинних солей, хлоридів, сульфатів і карбонатів натрію, які поглинаються рослинами і шкодять їхньому нормальному функціонуванні. Знову ж таки, засолення ґрунтів теж є природнім процесом. Це відбувається у результаті випаровування мінералізованих ґрунтових вод у зв'язку із посушливою погодою. Але людина виводить такі процеси із збалансованого стану. Засолюватись ґрунти можуть і внаслідок неправильного безсистемного зрошення штучне підведення води на поля. При цьому на зрошуваних полях утворюються штучні солончаки. Головна небезпека солончаків і засолених ґрунтів для рослин полягає в токсичності солей, культура фактично отруюється. Але є ще одна проблема: це неможливість нормально засвоювати воду з таких ґрунтів через її підвищену солоність. Для розуміння того, як можна запобігти погіршенню стану ґрунтів, необхідно розглянути засоби охорони їхнього стану. Охорона ґрунтів потребує міжнародних зусиль, хоча може бути ефективною і в межах однієї країни. Але деградація ґрунтів в інших країнах все одно впливатиме на ситуацію, бо країнам із деградованими ґрунтами загрожуватиме голод. При цьому основні зусилля спрямовуються на перешкоджання потрапляння забруднень у ґрунти. Бажаним є широке впровадження безвідходних технологій та побудова сучасних комплексів очищення викидів. Важливим фактором, який дозволяє зберігати і навіть відновлювати родючість ґрунтів, є дотримання правильної сівозміни під час вирощування сільськогосподарських культур. В основу правильної сівозміни покладено явище природного відновлення родючості ґрунтів. Правильна сівозміна передбачає чергування посівів різних культур на певних ділянках. Деякі з них можуть збагачувати ґрунт окремими речовинами, наприклад, бобові збагачують ґрунти сполуками нітрогену за рахунок діяльності симбіотичних бактерій. Крім того, велике значення мають періодичні перерви у вирощуванні культур. Тримання землі під паром. У такі періоди мікробіоцинози ґрунту можуть без перешкод відновлювати його родючість. В Україні на законодавчому рівні охорону ґрунтів закріплено у Конституції, земельному кодексі та закону України про охорону земель. Підсумуймо, сьогодні ми з вами обговорили екологічні функції ґрунтів та їхню важливість для життя людини, основні чинники антропогенного забруднення ґрунтів і їхні наслідки, а також розглянули основні заходи, спрямовані на відновлення та збереження якості земель. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайдіть, будь ласка, у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!